3 дня горів. 3 дні горів, так. А ви де зараз були? В підвалі. І це найдорожче було її, найдорожчим, які іграшки? Угу. Вона їх любить. В підвалі була з ними? Так. Да. Як звати ведмедика? Не знаю. Не знаю. Не знаю. Вона його по-різному називає. І якась невідома істота інопланетна. Січ. Січ? Стіч. Стіч. Ага. Це з якогось мультика? Да. Да. Замарився поки. Це таке було. А тепер от стало те, що згоріло все дотла за ніч. І мені просто важко про це говорити. Ну як ви не маєте мене зрозуміти? Я дурію це все. Я не знаю, як себе заспокоїти, а мене на кожному кроці. Розкажи це, розкажи те. Я стараюся забути. Тут от газончики, посиділи кустики. Є от такі кресла-качалки, возле них є гамаки. І є навіть дитяча площадка. Все це облагородили силами железнодорожників і місцевої влади. Кожен хоче, щоб своя хата була, свою квартиру приїхати, а не сюди. Ну тут, ну добре тут, але все одно не то. Що дом, то дом.